Подолання бідності, голоду та якісна освіта – це лише три, а насправді цілей сталого розвитку – 17. Стільки глобальних напрямків Організація Об'єднаних Націй визначила у 2015 році. До 2030-го над їх реалізацією працюватимуть майже 200 країн, Україна у тому числі. Хмельниччина на тлі держави не пасе задніх. У нас, до прикладу, провели конкурс «Змінюй світ, досягай 17 цілей сталого розвитку» та визначили кращі практики. Перше місце зайняв Андрій Зуїн з проектом «Фестиваль для всіх» або ж «Доступність фестивального життя для візочників». Серед них є багато молоді, які хочуть відвідувати такі заходи, але не мають можливості, тому що дуже важко доїхати. І навіть якщо вони доїдуть, вони побачать якісь спини людей. Тому ми поставили платформи, привезли біотуалети і зробили доступним для цієї верстви населення наш фестиваль. Ця ідея стала найкращою серед півсотні поданих на конкурс. Проекти, до слова, напрацювання освітніх закладів та громадських організацій зі всієї Хмельниччини. Кожна із заявок відповідає хоча б одній з 17 цілей сталого розвитку. До прикладу, робота кам'янчан «5 хвилин рятує життя» спрямована на досягнення третьої цілі – міцне здоров'я та благополуччя. Наш проект передбачає ознайомлення з навичками першої долікарської допомоги, а саме серцево-легеневої реанімації. Ми вважаємо, що немає нічого ціннішого за людське життя, і саме ефективно надана перша медична допомога забезпечує врятування життя постраждалого і повноцінне відновлення його здоров'я. До конкурсних робіт було ще кілька вимог – інноваційний підхід, практична реалізація та значимість для суспільства. Ідея пані Наталі «Рівні можливості для всіх» не просто відповідає умовам, а реально працює. Всі люди мають мати рівні можливості при працевлаштуванні, жодної дискримінації в цьому. І наш проект якраз покликаний сприянню молоді з особливими потребами – це школярі від 14 років, вони навчаються випікати солодку випічку, де вони шиють прапори України. Це така для них робота проста, вона не потребує великих навантажень. Тепер, сподівається пані Наталя, її ідею підхоплять інші, бо ж переконана, змінювати світ потрібно кожному, а для цього необхідно досягти 17 цілей сталого розвитку. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини.